Друзі, вітаю вас. Я Сашко Жук, ведучий Радіо Ісландія. Сьогодні ми знаходимось в Національній опері України. В рамках другого всеукраїнського фестивалю премії «Гра» 26 листопада на сцені Національної опери України відбувається дуже особлива та важлива подія. До Києва завітала трупа і оркестр Львівської національної опери, прем'єра проєкту «Правда під маскою», який об'єднав дві постановки балетів Стравінського «Весна священа» та «Пульчинелла». Allora, l'idea di fare Stravinsky con questi due balletti che sono la storia della danza è stata del direttore generale del Teatro di Leopoli, Mr. Vasil Vovkov, che ha iniziato un'operazione di, fra virgolette, svolta ucraina. Друзі, я абсолютно щасливий, бо зараз знаходжуся в Національній опері України і можу особисто привітати і представити вам зірку української балетної сцени, провідну солістку Національної львівської опери, балетної трупи Львівської опери Ярину Котес. Власне, рік тому, коли я побачив Ярину на сцені Львівської опери під час прем'єрного показу вистави балети Стравінського «Весна священа» та «Пульчинелла», я зрозумів, що треба про це все розповідати. І так виник проєкт «Наш Ренесанс». І завдяки цьому проєкту я познайомився з Олею Дібровою та Стасом Невмержицьким. І сьогодні ми маємо проєкт «Радіо Ісландія». Я, в принципі, не дуже, можливо, я хотіла, але в мене були якісь переживання, що я не зможу справитися з цією постановкою, оскільки я все життя танцювала класику. Був період, коли я працювала в Петербурзі, в театрі Ейфмана, там в більшості все-таки модерн. І мені, чесно кажучи, не пішло, але Марчелло мене замітив і дуже попросив, щоб я все-таки попробувала. І в цей момент я зрозуміла, що це моє, що мені це подобається. Для мене це до сих пір залишається дуже цікавою роботою. Коли ти закінчуєш виставу, ти просто виходиш за куліси і ти плачеш із-за того, що ти просто на сцені ці всі моменти переживаєш разом з глядачами. Коли закінчується вистава і ти розумієш, що в залі просто повна тишина, і потім так люди... Trovato dei danzatori che sono stati in grado di capire, anche se è solo l'inizio, in parte, quello che io volevo fare. Stravinsky, del resto, è un autore molto importante per l'Ucraina, come per il mondo, come per tutto il mondo della danza. Pensate che i grandi compositori musicali calcolano proprio un periodo prima di Stravinsky e un periodo dopo la sagra della primavera di Stravinsky. Ma per questa volta ho cercato veramente di farmi una pulizia, di riprendere solo determinate cose che fanno parte della grande tradizione e poi di mettere quello che i ballerini, quello che Leopoli, quello che l'Ucraina mi ispirava. Сама робота над спектаклем зайняла у нас близько 3 місяців, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Це було як зговорити на новому язикі. Говорить на итальянском, на котором он говорит, это другая техника, другие мышцы работают, начинают болеть все, потом ты начинаешь получать удовольствие. Эмоции, которые вызывают у меня Киев, всегда очень возвышенные, потому что это большой театр, это национальный театр Украины, большая ответственность, интересно. Как это все произойдет? Я думаю, что все будет на высшем уровне. Это интересно.